Перед окупацією працівники коньячного заводу позбавилися усіх запасів спиртів. Але загарбникам залишається найцінніше – унікальні дореволюційні бочки. Тоді співробітники заводу, ризикуючи життям, рятують частину з них від відправки до Німеччини. Після перемоги ці бочки допомогли відродити традиції коньячного виробництва в Одесі. І навіть сьогодні в них продовжують витримувати кращі коньячні спирти. Одеський коньячний завод. Майбутнє – це добре витримане минуле.